Давай, давай. Давай, ты чем надо возразить? Давай. Ты, Sok викид, дай бігу дальше. Тож викид. Не самого. Ти руччя. Sok викид. Не викид. Як ти поставиш? Запойдеш по ній. Давай, я тебе поїдемо. Я Проводимо, київ дешне, шире дешне, провод, дешне, київ дешне. Ото туди гризь, проводимо. Проводимо. Сюди.